Цього хлопця звати Денис. Йому 23 роки. У нього є маленька донечка, і аж половину її життя він перебуває в російському полоні. Вона бачить, чи військових вона. Це мій тато, каже, дочка, це не твій тато. Тяжко без нього, просто нестерпно. Ти знаєш, ти вживаєш їжу, але ти розумієш, що він теж хоче, він голодний, ти не можеш їсти. Я забула, що таке нормальний сон, що таке усміхатися просто без поводу. А це Володимир, і йому тільки 20. У нього аж 7 братів і сестер. І останні 14 місяців вони разом із мамою Оленою живуть від обміну до обміну. Останні його слова були: у нас нема води. Мама, коли побачила фото, мама вибігла і сказала, що живого в плен взяли. Мама почала плакати, а потім подзвонила Наташі, нашій сестрі. Я пішов у провулок за хату, теж почав плакати. Денис і Володимир – морські піхотинці. Потрапили в полон з Маріуполя, металургійного комбінату імені Ілліча. Можливо, хлопці навіть не знайомі між собою. Але спільна біда звела їхніх рідних. 26 февраля 2022 року в нього мав закінчуватися контракт. 24 числа почалася війна, так там він і залишився. 2 дні не вистачило до закінчення контракту. Це його остання фотографія. Це було 23 березня. Це він відіслав мені останній раз свою фотографію. Він дуже тут геть, по ньому видно, що він геть змінився. Останній зв'язок у нас з ним був 4.04. І написав останні слова. Сьогодні ми їли блинчики і щось зварганили. І все, я спитала, з чим блинчики, по сьогоднішній день він просто не відповів мені. У нас зв'язку не було. Я умудрялася вилазити на кришу, на хату, ловити зв'язок, созванюватися старшою донькою. Вона йому дзвонила, а потім вже він мені. І останній раз він мені подзвонив 11 апреля. Із середини квітня, після того, як зв'язок із Денисом і Володимиром обірвався, їхнім рідним довелося по крихтах збирати інформацію. 23-24 квітня 22-го року ми знайшли 2 командирів, які вийшли з оточення. Чудом вийшли. І він мені один із них підтвердив, що бачив, як мого чоловіка живого брали в полон. Це перше було підтвердження. Друге підтвердження, коли кум телефонував з полону, це було, коли вони всі в Оленівці були, це було квітень-травень. Я числа вже не пам'ятаю приблизно, він лично мені зателефонував і сказав, що мій чоловік у полоні, з ним все добре. Під час полону, це було вересень-жовтень, мені прийшло від нього 2 листа. Жив-здорово, ждання обміну. Це перше, що він написав. Хтось толкає, наче в спину, відкрий телеграм. Відкрила телеграм, дивлюся нові фотографії. Починаю листати. Я узнала свою дитину. Я почала кричати, я верещати, я не знала, куди мені бігти, що мені робити. Що вже узнали, що фотографію побачили. Було 2 рази дзвонок. З скритого номера. Володимир у Росії. Коли хлопців обміняють, на це запитання відповіді немає. Є тільки віра. Часто сниться, часто каже, що мені взагалі останні дні сниться, що от він мені все время каже, я їду додому. Я чекаю обміна. Коли приходить обмін, це для мене розрив. Бо мого чоловіка там немає. Він був як моя опора, підтримка. Без нього дуже важко. Ми сильно його любимо, ждемо. В нього є сюрприз, про який він не знає. У нього родилася племянечка.